Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь «Гарячу лінію» з Віолетою Арутюнян. І сьогодні ми поговоримо про культуру, про бібліотеки міста та області. І сьогодні у нас компетентні люди в гостях. Це Вікторія Вікторовна Агаркова, директор Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Голова громадської організації Миколаївського регіонального відділення Української бібліотечної асоціації Богза Надія Федорівна, а також директор Вітовської централізованої бібліотечної системи Остафійчук Тетяна Григорівна. Вітаю вас сьогодні у нас в гостях. І перше питання до пані Вікторії. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з публічними бібліотеками в Миколаївській області у період формувань об'єднаних територіальних громад? На сьогодні в області в нас налічується 498 бібліотек. Це три обласні бібліотеки, це 398 сільських бібліотек, 56 міських бібліотек і 22 центральні районні та міські бібліотеки, одна міська і 18 районних бібліотек для дітей. Я хочу сказати, що така кількість бібліотек в нашій області, вона є досить такою сталою. Десь там якась кількість закривається бібліотек, відкриваються нові, але така кількість, вона є в нашій області. Я вважаю, що це є позитивним завдяки тому, що в нас збережена централізація. Що таке централізація бібліотек? Це коли в районі діє центральна районна бібліотека, їй підпорядковуються філії, і в свою чергу вони підпорядковуються обласній бібліотеці. Наша область є однією з небагатьох в Україні, де така система збережена, і вона вже пройшла апробацію роками, навіть десятиріччями, вона має свої позитивні результати. Я хочу сказати, що протягом десь трьох останніх років в нас закрилося 15 бібліотек філій. Закрилися вони з різних причин. По-перше, це кадрова проблема. Ми всі знаємо, особливо сьогодні, нам не вистачає кваліфікованих фахівців, особливо в сільській місцевості. Я вже не говорю про спеціальну бібліотечну освіту, навіть про вищу освіту їх не вистачає. І тому в тих бібліотеках, де тривалий час, вони були закриті з цієї причини, і згодом ці бібліотеки, на жаль, закрилися. Далі, інша частина бібліотек – це ті бібліотеки, які знаходилися або в непристосованих приміщеннях, або це були орендовані приміщення, і тому вони, на жаль, були закриті. Тобто це 15 бібліотек. На сьогоднішній день 90 бібліотек знаходяться вже в новостворених, вони належать тим 19 новоствореним об'єднаним територіальним громадам. З цих бібліотек 60 одиниць знаходяться вже у комунальній власності об'єднаних територіальних громад, і 30 бібліотек вони знаходяться в підпорядкуванні централізованих бібліотечних систем. Це Баштанська централізована система, Вітовська та Доманівська. Я хочу сказати, що наші бібліотеки сьогодні – це сучасні бібліотеки, це потужні бібліотеки. Сьогодні бібліотечний фонд бібліотек всієї області нараховує більше 7 мільйонів одиниць. І це не тільки це традиційна книга або періодичні видання, це сучасні видання в електронному форматі. Бібліотеки сьогодні завдяки своїй невтомності, завдяки тому, що вони звикли працювати у складних умовах, вони використовують будь-які можливості, вони приймають участь і реалізують проекти. В області реалізовано 60 проєктів, 22 проєкти, з яких дозволили впровадити сучасні інформаційні технології, отримати комп'ютери в бібліотеках. У нас сьогодні 43% загальної кількості бібліотек мають комп'ютери, вони комп'ютеризовані. 40% підключено до мережі інтернету. В тому числі це більша частина і сільські бібліотеки. І бібліотеки впроваджують послуги сучасні, тобто це не традиційна, мені дуже не подобається, коли кажуть книгозбірня, це було вже так давно. Сьогодні це центри громади наші бібліотеки, і вони надають сучасні послуги. А скажіть, будь ласка, от зараз, на сьогоднішній день, все ж таки, майже будь-яку інформацію можна знайти в інтернеті. Ви кажете, що у вас є книги в електронному варіанті. Наскільки зараз це цікаво молодим людям? Яку роль бібліотека
мають у громаді наші. Я вас зрозуміла. Я з вами не погоджуся, що будь-яку інформацію можна майже знайти. Будь-яку. Майже, але не майже. Кількість книжок, які переведені в електронний формат, їх насправді не така велика кількість, як здається. Якась інформація, так, її можна знайти, але зараз виникають питання про достовірність цієї інформації, так, про її науковість, тобто книга то є книга. А от окрім науковців, все ж таки, звичайна молодь приходить до бібліотеки. Наскільки часто? Якщо ми будемо говорити, тут є трішки різниця. Якщо ми говоримо про сільську бібліотеку, бібліотеку у сільській місцевості, то її відвідують різні категорії тих людей, які там проживають. Це і діти, це і та молодь, яка є на селі, і це, звичайно, люди середнього пенсійного віку. Оскільки ми всі знаємо сьогодні, що вартість книг, вартість періодичних видань, вона зросла, і ну не можуть вже сьогодні так просто прийти і придбати ту кількість книг, яку б хотіли люди мати. Тому вони йдуть до бібліотеки. Якщо діти навчаються, а в сільській бібліотеці є комп'ютер, він під'єднаний до інтернет, то звичайно вони йдуть, вони використовують його. Більш того, ті сучасні послуги, які є сьогодні в бібліотеці, я сподіваюся, Тетяна Григорівна нам сьогодні про це розповість. Так, до речі. Вони є, цей район є таким показовим в цьому плані, як можна використовувати сучасні технології, як можна працювати з людьми і з громадою, з владою, і як отримувати позитивний результат. В нас є такі практики, і сьогодні чого ми зібралися, ми хочемо донести цю інформацію. Але ж існують поряд із позитивними моментами, є, на жаль, і негативні моменти. І мені б хотілося звернути увагу на проблеми центральних районних бібліотек, які сьогодні є. В нас в нашій області є такі приклади, коли центральні районні бібліотеки знаходяться на території міста. І коли виникають питання створення об'єднаних територіальних громад, влада говорить, що ви обслуговуєте, ви знаходитесь на території міста, і ви нам, ну, якби не потрібні. І тут є такий негативний досвід, кричущий, це досвід міста Вознесенська, де центральна районна бібліотека знаходиться під загрозою закриття, знищення. І ми дуже хотіли би звернути на це увагу громади, увагу влади, оскільки ми вже з колегами зверталися до будь-яких і використовували всі можливості. І, на жаль, питання досі не вирішено. Тобто там питання приміщення. Це спеціально збудоване приміщення для бібліотеки. І у місті бібліотеки знаходяться в орендованих, непристосованих приміщеннях. І ми готові до того, щоб зрозуміти, що користувачу не важливо, це буде центральна районна бібліотека, абсолютно, чи це буде центральна міська бібліотека. Головне, щоб вона була, щоб вона працювала, щоб вона надавала послуги. І тому ми наголошуємо на тому, що така бібліотека потрібна, і потрібно звертати увагу і вирішувати ці проблеми, дослуховуватися до громади. Ми не можемо залишити населення без інформації на сьогодні. Дякую. А тепер давайте на прикладі, пані Тетяна, ви нам розкажете, як реформа децентралізації діє на практиці у вашому Вітовському районі. Ну, справді, 2016 рік – це був такий вирішальний рік для громади Вітовського району, тому що наприкінці року сталися вибори, і в районі створено три об'єднаних територіальних громади – це Галицинівська, Воскресенська і Шевченківська. Звичайно, реформа місцевого самоврядування і взагалі реформи сприймаються обережно. Так було сприйнято і громадою нашого району. Але я завжди говорю про те, що нам пощастило, що очільник нашого Вітовського району – це людина, яка займалася питаннями децентралізації і далі продовжила це, наскільки виважено підійшли до питання для того, щоб зберегти соціальну сферу, бюджетні установи, було рекомендаційно підійшли до вирішення цього питання, звернулися до голів територіальних об'єднаних громад трьох, для того, щоб передати субвенцію
до Вітовського району, тому що, звичайно, що перші кроки було багато незрозумілого, а щоб зберегти все, тому голови ОТГ трьох, які створилися на території району, передали субвенцію до Вітовського району, і тому був час для того, щоб можна було розподілити обов'язки, передати все це до громад, щоб все зберегти. І я сьогодні можу щиро дякувати всім, хто доєднався до цієї проблеми, що сьогодні збережено Вітовську централізовану бібліотечну систему, що в районі діє 30 бібліотек філій, які знаходяться в сільській місцевості. Правда, Вікторія Вікторівна вже говорила, що наш район є прикладом. Ми завжди радіємо тому, що ми є прикладом для бібліотек Миколаївського регіону. Ми маємо 25 модельних бібліотек, ми маємо потужну матеріально-технічну базу, ми маємо 26 інтернет-центрів. Ми зовсім вже, колега моя говорила, що ми не бібліотеки, а що ми центри для громади. Ми надаємо різноманітні послуги, це і скайпи, це і зустрічі, це звичайні, видаємо літературу і проводимо масові заходи. Тому хочеться, правда, сказати щирі слова подяки для голів ОТГ, це Галицинівської Івану Васильовичу Назару, це Шевченківському голові ОТГ Тетяні Петрівні Шакунові, голові Воскресенської ОТГ Шаповалу Олександру Михайловичу, які залишили фінансування бібліотек у повному обсязі, де є передані кошти і на розвиток бібліотек, на поповнення фондів новою літературою, передплатою періодичних видань, сплату за інтернет. Я сподіваюся, що ніяка реформа, про яку так на початку так лякали всіх, що буде якесь скорочення, що не буде коштів на такі установи, як бібліотеки, але мудрість, виваженість керівників дає можливість залишати, тому що я завжди кажу, що в Вітовському районі останнім часом везе з керівництвом, тому що коли голова адміністрації особисто рекомендує, яка література повинна бути в бібліотеці, коли Олександр Миколаївич при всій своїй зайнятості знаходить можливість завітати до бібліотеки, якщо ми в 17-му році систематично проводимо скайп-спілкування з головою райдержадміністрації, коли це послуги для громади, тому що мешканці, які... Тобто будь-який мешканець може прийти у певний час і поговорити звичайно, з головою райдержадміністрації. Є певний день, є об'ява, коли кожна людина може прийти в сільську бібліотеку, залишити запитання і в певний час прийти і отримати відповідь від очільника району, але ми вже робимо більш ширші такі скайп-спілкування, коли запрошуються головні спеціалісти району, де і коли людина приходить до бібліотеки, отримує повноцінну відповідь для себе і вже зараз при цьому не використовує кошти для того, щоб не витрачає кошти для того, щоб доїхати до району, не витрачає час, і це комфортність, і це наші користувачі, які такі послуги ми надаємо сьогодні в бібліотеках. Я так розумію, ви поділилися успіхами. Да, що у вас є да, звичайно, в районі? Звичайно. А які є нагальні проблеми? Ну, от дивіться, сьогодні ми ж, звичайно, вже звертаємо увагу на те, як почнеться фінансування в 2018 році. Як би так, попередньо є домовленості з головами ОТГ, щоб передати субвенцію, залишити централізовану бібліотечну систему, тому що, на превелику жаль, що сьогодні в державі звертають увагу більш на такі вагомі галузі, як освіту, медицину, а про культуру весь час, як завжди, вона на останньому місці, так скажеться, і по фінансуванню, і по зверненню уваги до неї. І є сьогодні проблема, якщо голови ОТГ з
зголосилися віддати субвенцію, але сьогодні є проблема. Є закон про внесення змін до державного бюджету 1789, де чітко прописано, що з 1 січня 2018 року треба передати все до громад. Тому зараз вивчаємо це питання, апелюємо до Міністерства культури. Я особисто спілкувалася з керівниками Міністерства культури задля того, щоб все ж таки перехідний період в галузі культури був не лише рік, а хоча б якийсь рік-два, поки що зараз громади приймають відділи освіти, створюють, а далі, коли вже буде створено публічну бібліотеку в громаді, задля того, щоб були якісь там методисти, тому що такі фахові спеціалісти в центральної бібліотеки, які займаються обробкою літератури, і попереду у нас УДК – це універсальна десятична класифікація, на яку треба перейти бібліотекам, і комплектування фондів, і інститут, да, і методичний вплив, і українська книга, яка надає літературу на центральні бібліотеки. Тому є багато таких проблемних питань, які сьогодні вирішує лише центральна бібліотека. Про роль центральної бібліотеки Вікторія Вікторовна говорила. Тому б, звичайно, було б добре хоча б ще на рік передати субвенцію для того, щоб створити повноцінні публічні бібліотеки в громадах, щоб, тому що буде боляче, коли ми створили потужну систему, ми створили потужну сільську бібліотеку, ми створили справжній центр для громади, і коли це перестане діяти, це тільки буде, буде це не на користь громаді. Але я сподіваюся, що у Вітовському районі виважені мудрі керівники, які все ж таки знайдемо можливість для того, щоб субвенція була передана і щоб бібліотеки залишились в централізації, для того, щоб повноцінно надавали послуги громаді і всім віковим категоріям мешканців сіл, які мешкають в сільській місцевості. Дякую за те, що турбуєтесь за культурну спадщину. Тому що вже вересень місяць, а попереду формування бюджету, і треба вже знати чітко, чи буде передана субвенція, чи все ж таки готувати бібліотеки до передачі в об'єднані територіальні громади. Дякую. Пані Надія, хочу вас запитати перш за все, щоб наші глядачі розуміли, чим займається ваша громадська організація Миколаївське регіональне відділення Української бібліотечної асоціації? Ну, перш за все, я хочу сказати, що Українська бібліотечна асоціація була створена в 95-му році. Всі члени цієї організації являються членами ІФЛА. Це Всесвітня асоціація бібліотечних працівників, яка щороку проводить свої форуми, конференції в різних країнах світу. Нам пощастило бути і в Буенос-Айресі, і в Берліні, і в Канаді, в Квебекі, ну і, мабуть, і в Америці, і в США, і в Відні. Тобто беремо досвід від наших... Я хочу сказати, що ми регіональне відділення від Української бібліотечної асоціації. І до членів нашої асоціації входить більше як 400 осіб бібліотечних працівників. І сьогодні в студії теж члени президії, заступник голови Вікторія Вікторовна, член президії Тетяна Григорівна. І хочу сказати, що ми вже активно на протязі багатьох років каскадуємо всі заходи, які проводить Українська бібліотечна асоціація. Це дуже великий формат. Перш за все, це щорічні всеукраїнські конференції. По-друге, це наші літні школи, зимові школи. Велику увагу приділяється молоді для того, щоб їх навчити діяльності бібліотек. А взагалі така мета, і ось перша організація Львівського бібліотечного форуму. Ось зараз ми їдемо всі на 8-й Львівський бібліотечний форум, де будуть обговорюватися питання розвитку бібліотечної галузі в умовах децентралізації. І хочу сказати, що саме оці потужні такі заходи дають можливість активно впливати на державну політику по розвитку бібліотечної галузі і інформації в Україні. Хочу сказати, що головна мета – це консолідація наших зусиль на збереження бібліотек
і консолідація зусиль бібліотечних працівників. Ну, головний напрямок – це ще навчання на протязі всього життя. Так, професійний зріст. Проводить дуже багато потужних заходів. Це і тренінги, це, я вже говорила, і школи. І хочу сказати, що такі школи проходять у всіх регіонах нашої країни. Також і у нас в Коблево проводилась школа літня з адвокації. Цього року ми каскадували цей такий гарний приклад в нашій області. Провели свою регіональну першу літню школу. І вона сама проходила на базі Вітовського району, де працівники бібліотек області, а їх було майже 40 учасників, були присутні в ряді бібліотек, гарних бібліотек, сучасних бібліотек. А в Вітовському районі, я хочу сказати, подякувати Тетяні Григорівні за те, що такі бібліотеки майже всі. І провели 2 дні такої плідної праці, провели ми спілкування з пресою, телебаченням. Хочу подякувати вашу телерадіостанцію за те, що ви підтримуєте інформаційно наші заходи. Це дуже важливо сьогодні. Хочу сказати, подякувати Вікторії Вікторовні, голову облдержадміністрації, за те, що вона прийняла участь в роботі нашої школи. Це дуже авторитетно для бібліотечних працівників. І це напрямок, який підтримує УБА, авторитетність бібліотек, імідж сільського бібліотекаря і бібліотеки. Це сьогодні головне. Говорила Вікторія Вікторівна, що спочатку говорять освіта, медицина, а за культуру взагалі за бібліотеки не йде мова. Але хочу сказати, що в суспільстві, в державі пріоритетом, всі, мабуть, знаєте, що є освіта і культура. Без цього суспільство не може вирішувати нагальні проблеми економічні, політичні і таке інше. І хочу сказати, що саме наша громадська організація має дуже великий вплив. Ми проводили таку дуже потужне опитування в області бібліотека в умовах кризи, де наша громада говорила про те, що сьогодні потрібно громаді, які повинні сьогодні бути бібліотеки, як вижити сьогодні бібліотеку. І мені дуже прикро, що в нас дуже багато бібліотек сьогодні не сприймають наші голови ОТГ деякі. Я не буду говорити, говорили сьогодні гарні приклади, але такі приклади, які говорять про те, що на бібліотеки не залишаються грошей. Угу. Дійсно, так, нагальні питання є, освіта. А от, до речі, нагальне питання, наскільки воно актуальне, проблема кадрів? Чи готують у нас в Миколаєві бібліотекарів? Чи це спеціальність, яка на сьогоднішній день, на жаль, відійшла на другий план? Так, я хочу вам сказати, що саме студенти нашого від окремого підрозділу Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв є членами нашої асоціації. І ось саме на засіданні літньої школи студенти таку ініціативу проявили, щоб бути волонтерами в наших сільських бібліотеках. Це дуже гарне таке починання. І членом президії є Шуляк Світлана Олександровна, доцент факультету, яка дійсно переймається цими питаннями фаховими. І студенти університету нашого практику проходять в бібліотеках області, в обласній науковій бібліотеці. І ми сьогодні намагаємось дійсно підняти на вищий щабель саме авторитет сільського бібліотечного працівника і бібліотечного працівника взагалі. І ось саме оті форуми, які ми проводили з ініціативи і обласної наукової бібліотеки, і асоціації, перший форум «Влада, бібліотека, громада», дали такий поштовх на такі потужні бібліотеки. І проєктна діяльність, саме асоціація була, як кажуть, заспівачами цих всіх проєктів. Проєкт такий потужний «Бібліоміст», це фундація Біла і Мелінди Гейтс. Я так розумію, всі заходи, які проходять у нас в бібліотеках, це дяка громадській організації. Так? Дякую вам, що не байдужі, я дякую вам, що ви турбуєтесь за збереження культурної спадщини Миколаївщини. На жаль, час плине, у нас
підходить кінця наша програма. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Агаркова Вікторія, директор Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, Богза Надія, голова громадської організації Миколаївське регіональне відділення Української бібліотечної асоціації, а також директор Вітовської централізованої бібліотечної системи Остафійчук Тетяна Григорівна. Сьогодні з вами була Віолетта Родзюнян. Ви дивились «Гарячу лінію». До зустрічі на телеканалі «Миколаїв».